На Донеччині продовжується послаблення карантину. Від учора на Донбасі мали б запрацювати КПВВ. На пунктах пропуску зібралися сотні людей, які хотіли потрапити на непідконтрольну територію. Втім, для першого ж охочого спроба перетнути лінію розмежування закінчилася невдачею. Чому та чи запрацюють зрештою КПВВ, розкажемо далі. 10 червня в штабі операції об'єднаних сил анонсували відкриття КПВВ Мар'їнка та Станиця Луганська. З самого ранку на Мар'їнському пункті пропуску почали збиратися люди. Близько сотні охочих перетнути лінію розмежування пішки та ще стільки ж автівок. Вирішили дому, а тому що вже всі гроші там, все, скільки могла зняла, ще й позанімала. От документ у мене, що операцію проходила, от я інвалід другої групи, треба вже дому. Уже с марта месяц, 13 марта, сколько можно здесь? И мы должны в поле теперь сидеть и плакать, да? На карвалментах ехать, на таблеточках. Выписки на руках, вирусы обследованы, документы обследованы. Аж три раза на вирусы. Что, нас нельзя домой пропустить? Хоть 2000 гривен взял, последние копеечки таксист вывез. Невыходное положение. 17 марта нас уже не пропустили. Меня скорая забрала из блокпоста Новотроицкого. Домой хотела ехать. Пенсию переоформила, приехала. За своими копеечками поехали. Від спеки та тривалого очікування людям ставало погано. Періодично медики надавали допомогу. У кожного з присутніх своя драматична історія і свої аргументи, чому треба потрапити на той бік. Володимир Харченко вже тиждень живе у власному автомобілі у надії виїхати додому. Чотири рази на Майорське був, мене фотографують туди. Я поїду в этот, з'їздили в Краматорськ на Марата 16. Там мене сильно слушати теж ніхто не захотів. Направили мене на Станицю Луганську. На Станицю Луганську теж. Там жінка жила взагалі. Людмила Ивановна, по-моєму, жила в картонному ящику там на границі. Ну, яке може бути відношення, скажіть? На цьому КПВВ пропуск, який було анонсовано, розпочався з 11-ї години. Першим з української сторони пропустили лише один автомобіль. Але через півгодини автівка повернулася назад. На непідконтрольну територію не пропустили з того боку. Було прийнято керівництвом погранотряду пропустити першу машину. Бо чому першу і одну машину? Тому що людина повинна після, якщо її не пропускають там, вона повинна пройти самоізоляцію в 14-денний термін. Так воно і вийшло. Ми готові, погран війська готові, служба безпеки готова, всі служби готові на території України пропускати людей на тимчасово окуповану територію, але та сторона нікого не запускає. Будемо працювати ми кожного дня в такому. Після такої звістки прикордонники ледь стримали обурений натовп. Зрештою, вирішили зробити ще одну спробу. Чотири жінки зголосилися йти пішки. Їх пропустили через КПВВ з української сторони. На нульовий кілометр відвіз автобус. Але жінки так і залишилися на КПВВ з того боку. Ну як, у мене там двоє дітей, я їх 3,5 місяця не бачила. От зі старшим, ще двоє там. Просто треба розуміти от цих всіх людей. Да, не так, що 5 чоловік, звісно, зараз 5 чоловік розвернуть, да. А якщо пойде 25 чоловік або 30 чоловік, то їх не розвернуть, розумієте? Там у кожного мама, папа, блін, брат, діти. Ну, це невиносимо просто, серйозно. Люди чекали, що з того боку все ж дозволять пройти, але цього не сталося, тому потроху почали розходитися.